Колишні працівники Державтоінспекції у Бердичеві зустрілись із сучасними правоохоронцями. Вони давно на пенсії, втім завжди на зв'язку. У нинішньому відділенні поліції в музеї ДАІ вони спілкуються зі своїми наступниками. Такого музею в області годі й шукати. Усе збирали власними силами. Разом з колишніми колегами згадують роботу у 70-80-ті роки. А пригадати, кажуть, є що. Ми їздили тоді один чоловік на одному мотоциклі. Ми дежурили по одному на посту. В то время легше працівнику міліції, то що не було стільки преступлень, не було от цього поневірань для працівника міліції. Тоді ж люди вважали працівника міліції. Раніше кадри для ДАІ підбирали трудові колективи. Основні критерії – чесність, людяність, партійність – теж мала велике значення. З матеріального забезпечення ДАІвці мали дві «Волги» і 12 мотоциклів на майже 30 чоловік. І оформляли проїзди, ДТП, повністю матеріали і схеми, і передавали в прокуратуру, там все. І Бердичів один з трудівців в області, це вони сказали, поїдьте в Бердичів, посмотрите, як вони документи ці оформляють. Ветерани Державтоінспекції кажуть, на службі була дисципліна і порядок завдяки тодішньому начальнику ДАІ Миколі Куржуку, який зустрів 70-й день народження. Він, розповідають, людина з твердим характером, але і з добрим серцем. У міліцію прийшов 1973 року рядовим міліціонером, затим став командиром взводу ДАІ, яку згодом очолив. З ним було дуже приємно було працювати. Во-первых, він такий відзивчивий товариш, любив дисципліну, порядок, ну і повагу до учасників дорожнього движення. Запам'ятався тільки з позитивної сторони, дійсно професійна людина, яка вміла мати повагу в колективі і авторитет, і вимагати вміла. По-всякому було, і кулаком по столі. Тільки не хіба що не ремнем не бив. А так було по-всякому бувало. Єдина людина в місті, напевно, і по всій області, який є почетний громадянин міста Бердичева. Це з міліції. По-моєму, навіть ще на Україні мало таке є, як Микола Михайлович. На той час у міськвідділу міліції працювало 475 працівників. З них взвод дорожньої патрульної служби нараховував 35 чоловік, плюс відділ ДАІ – 11, які і займались техоглядом машин, слідкували за безпекою руху на дорозі, за станом пішохідних переходів і світлофорів, за дорожніми знаками у Бердичеві і районі. Нинішній заступник начальника поліції Ярослав Онищук теж починав кар'єру з Державтоінспекції. Тоді, говорить очільник ДАІ Коржук, давав настанови, які усі мали виконувати. Він ставив задачу, щоб особовий склад, саме основне, це доброзичливе, було ставлення до учасників дорожнього руху. Щоб люди також ставились нормально до працівників ДАІ. Це саме основна була задача, щоб всі були людьми. Микола Куржук ніколи не думав, що буде працювати у поліції. Він з дитинства грав у футбол за завод «Прогрес». В ДАІ прийшов старшиною, а демобілізувався підполковником. Спочатку навіть не любив своєї роботи. То я 2 роки не знав, куди я попав. Мені так було все тяжело. Мені казалось, що мені всі в спину смотрять. Тяжело дуже було перші 2 роки. Ну, це був 72-й рік, слава Богу, дослужив до 2004 года. Зарплата первые года была 69 рублей. Туфли, например, Цеба стоили 30 рублей. Костюм на швейной фабрике стоил 65 рублей. Месячная зарплата. Колишні підлеглі називають чоловіка самим чесним даїшником Бердичева. Адже він не нажив собі статків і ніколи не брав хабарів. Тож образ інспектора Петренка з анекдотів – це не про нього. Не було в наше время взяток. Мы понятия не имеем, что такое взятки. Ну, удивлялись. Сейчас удивляемся. Ну, что вы сделаете? Время изменилось. Тогда были совсем другие люди. Они были воспитаны другим обществом. Син Миколи Куржука працює старшим інспектором групи реагування патрульної поліції міста Бердичева. Юрій пригадує, коли батько ще працював, виховував його на рівні з усіма підлеглими. Вдома ми про роботу не вспоминали. А от на службі то чуть-чуть давав пільвій. Справедливість, доброзичливе ставлення до громадян обов'язково.
обов'язково. І він мене все життя вчив цьому, що, от, допустим, Юра, там прийдеш в ГАІ, старайся там до людей відноситись, ну, нормально, не там не грубити, там таке. Все по справедливості. І так же само він, звісно, хотів, щоб у нас так вийшло у всіх. Нині ДАІ ліквідовано, а всіх працівників поліції у 4 рази менше, ніж у 70-80 роки. Їх лише 118 чоловік. Вони мають оформляти ДТП, розкривати вбивства, наздоганяти за гарячими слідами злочинців, а ще розбиратись у п'яних бійках, сімейних чварах і в політичних перепітіях. Ті, хто віддав цій роботі більшу частину життя, радять поліцейським лишатися людьми попри усі важкості і реформи. Преступність то росте, а міліцію, щоб мали, як то кажуть, піднімати, то її тільки що хаять, і на цьому все. То я думаю, що наше керівництво держави повинно на це, як то кажуть, подумати, до чого ми дійдемо. Неважно, поліція чи міліція, то, що зараз зробили, не нравится мне все это. Слишком низко опустили как армию, так и правоохранительные органы. Хочу побажати молодим інспекторам, як інспекторам поліції, головне бути чесним, порядочним чоловіком, щоб тебе вважали не тільки в бердичі. Везде треба підходити пунктуально до кожного чоловіка і себе ставити на його місці. І буде все в порядку. Буде все хорошо, я думаю, що все-таки Україна вийде з цих руїн. Ветерани ДАІ нарікають на теперішнє керівництво поліції, бо відколи міліція стала поліцією, кажуть, про них забули. З ліквідацією ДАІ, упевнені, ліквідували і порядність на дорогах. Але вони мають надію на позитивні зміни з ініціативи молоді, з якою завжди готові ділитися досвідом гідної роботи. Наша служба і опасна, і трудна. И на первый взгляд как будто не видна. Если кто такое, где у нас порой честно жить не хочет, значит, с ними нам вести незримый бой. Так назначена судьбой для нас с тобой служба дни и ночи. Значит, с ними нам вести незримый бой. Так назначена судьбой для нас с тобой служба дни и ночи.